Близько 10 років у Полтаві проводять великодні і різдвяні концерти. На такі концерти ми ходимо з подругами кожного року. Нам вони дуже подобаються. Очікуємо і в цьому році, що все буде гарно, і що на Україні буде все гарно, і наступить мир. Родзинка цьогорічного великоднього концерту – велика кількість дитячих колективів. Сюди завітали гості з селища Скибівщина, хор духовенства Полтавської єпархії, різні церковні хори місцевих храмів та багато інших. Головна мета цього концерту – це нести місію церкви про Христа, прославляти Христа. Великодні концерти ми прославляємо воскресшого Спасителя, радіємо всі разом. Концерт проводять з ініціативи митрополита Полтавського і Миргородського Филипа. Я сердечно вітаю всіх вас святом Воскресіння Христового. Бажаю, щоб Господь послав мир, любов, злагоду, тепло в ваші серця і ваші оселі. І ви реально в своєму серці, в своєму житті відчували Божу ласку і Божу підтримку. Христос воскресе, воістину воскресе. Захід відвідав полтавський міський голова Олександр Мамай. Мені приємно, що владика Філіп саме зібрав нашу територіальну громаду, якомога більше цих людей зібрав, для того, щоб як ще більше їх об'єднати. І приємно все-таки, хто б що не казав, але свято Різдва Христового, свято Вознесіння Христового, великі ці дні у нас ніхто в житті не забере, тому що дійсно Ісус Христос воскрес. Полтавський міський голова також подарував обіцяну ще на різдвяному концерті поїздку на святу гору Афон. Вже в травні 11 священнослужителів відвідають святе для кожного православного християнина місце. На концерт прийшло чимало людей різного віку. Організатори розповідають, що подібні заходи завжди користуються великою популярністю серед полтавців.